Це дуже історичне місце. І було прийнято рішення на сесії, що це виділяється земля для Української православної церкви Київської патріархії. Нагадаю, що це у нас Микола Іванович Голінко, голова партії «Свобода» у Лохвицькому районі. Людина, про яку дуже схвально і дуже гарно відгукувався, як про безкорисну людину, Анатолій Павлович Білан. Це міська рада Лохвиця прийняла постанову? Так, це ще при Надії Івановні. Але тоді при сприянні партії регіону, і в тому числі партія «Батьківщина» туди підключилася, це Демчук і В'ячеслав Іванович, дуже проти. А що ж «Батьківщині»? Ладно, партія регіонів, якщо вже сталося. Отак вийшло, можливо, так, що вони собралися прямо на сесії міської ради. Ага. І категорично сказали ні, і все. Тут причини не буде ніколи. Якісь були, ні, тому? Причини були в тому, що навіть були телеграми до Щура Віктора Степановича, ага. І там із Харкова, ага. І з Одеси, з таких місців, що, то, що з Дніпра. Що, стосовно чого? Була телеграма така. Ви ні, на російській мові не маєте права ці землі віддавати Київському патріархату, так як ці землі ісконно русські. На каналі YouTube Бабаяга проти, якщо знаєте, нас дивляться, зверніть увагу, що нас дивляться. І зверніть увагу, що отець Всеволод інколи вміє усміхатися. Шановний, скажіть, будь ласка, от що тут відбувається? В двох-трьох словах. Це те, що сьогодні було. І будемо сказати, до цього моменту оформилися вже усі документи по земельній ділянці, що є кадастровий номер, вже є створена громада. Тобто це вже земля ваша, так? Земля є громади Різдва Пресвятої Богородиці, є вже статут, всі пакет документів до земельної ділянки є. На даному етапі те, що сьогодні, розпочалося молитвою на початок доброго діла, що зробити геологічні роботи, бо без геологічних робіт цих неможливо далі зробити проектну документацію самого храму. Що маєте на увазі? Це на увазі зразки, це аналіз ґрунтів. Насамперед зробитися, які є ґрунти і які мають бути фундамент. Чи це має бути сваї, чи це має бути залізобетонний, саме які має бути фундамент храму. Фундамент храму. Бо архітектори теж не беруться проєктувати, хоча пропозиція вже є, візуальна, які має бути. Але все навантаження маса, все впирається в ґрунти землі, щоб витримало і потім через років 3-4 не було почали лопати стіни. Ну, а де воно от орієнтовно? Це я розумію, що тут десь буде, так? Ось. Оце все буде зноситься. Ага. Хоча, що була танцювальна площадка, буде зноситися. І якщо це буде можливо, його теж ніхто не буде розкопувати, будемо так казати, щоб знайти і прокласти новий фундамент по старому фундаменту, де був храм. Обладнання, є спеціальне обладнання, яке знаходить в секунди, де старі. Ну, як цікаво, це надзвичайно цікаво, я про це не знав. І що цим, на рахунок цього, що мають самий проєкт, який ми вже склали, який подався, був на міську раду цю пропозицію, це проєктувати будуть з Дніпра архітектори, які на їхньому рахунку більше 200 храмів збудованих по Україні. Спеціалістичі галузі, я так розумію, так? Суто архітектуру по храмах. І всі храми, будемо казати, 200, і нема такого, щоб один в один були похожі. Всі різні. Хіба як цікаво. Ну і якщо можна, от коротко, от це буде неприємне питання, ви, якщо не треба, ми виїжджемо. От я пам'ятаю, тоді тільки була ситуація із церквою, що там на міській раді прийнято рішення, багато було людей, там я ще приходив сам туди під міську раду. Скажіть, будь ласка, чого такий тривалий термін от виготовлення самих документів? Що заважало? Заважало? Лінь заважало? Можливості не було? Чи можливо ще якісь, ну просто... Ні, багато насамперед.
не заважало, ага. А не вистачало коштів. А кошти не малі. А те, що я навіть на карточку прошу, кабінать така. Ні, кошти є не малі, щоб скільки разів навіть сам кажу, щоб довести по земельній ділянці, угу. Це постійно було Київ, Полтава, Лохвиця і так по кругу. Угу. Це виготовили документи? Це, так? Це документація саме більше, якраз що часу воно так вийшло. Угу. Дуже багато. Поки передалися потім в Дніпро, поки архітектори розписали, що має бути тут по ділянках, поки повізначали, вже з Полтави приїхали, щоб кадастру, і потім перепони були, то кабеляни десь тут йшли, то якісь труби газові, і було ще в цьому багато таких перепон і сутичок, хоча їх в реальності... Сутичок слово не хороше, сутичок. Я зрозумів. Зрозумів. Інколи було те, що навіть не можна озвучувати. Не бажано. Я вас зрозумів. Ну, надіємося, що буде краще. Можливо, якась інформація для користувачів, підписників мого каналу, ви могли сказати. Побажання чи висловити своє бачення якесь? Побажання і бачення, що маємо на даний час всі разом спільно молитися, жити в любові один до одного, без агресії, без цього озлоблення. І маємо мати свою церкву України, яка в дійсності передалася нашими прабатьками, яку ми маємо відстояти в дійсності свою віру, не чужу відстояти, а іменно свою церкву, яка все ж таки є, була і буде, і пішла від Київської Русі. А всі церкви пішли від неї і далі. Тому є корінь закладений і фундамент Православної Церкви України, є іменно звідси. Тому всі разом маємо єднатися, бо в єдності є сила і є та перемога. Хочу вам побажати успіху, щоб в подальшому все було. Та от щиро, щиро хочу побажати вам. Поки не надо, нічого, я ж не хочу. Та ну, у нас ж не офіційний канал, у нас YouTube-канал, для того, щоб ми просто висвітлюємо деякі моменти, які тут проходять в Лохвицькому районі. Це просто приїхали, побачили, що тут відбувається. Якщо є можливість, коротко пару слів за це. І розкажіть, хто ви, от, бо мені сказали, що ви маєте пряме відношення до того, що тут відбувається. Ну, як вам сказати, і да, і ні. І да, і це як? Да, ну, всі громадяни Лохвичини якесь відношення мають. Я голова спілки ветеранів Збройних сил і воїнів АТО. Ну як, я українець, так. Жив, родився тут, ага. 32 роки прослужив у Збройних силах, ага. Вернувся додому, очолив громадську організацію, і настало время, час відбудовувати це наше українське. Будь ласка, ви... Литвиненко Микола Дмитрович. Литвиненко Микола Дмитрович. В своє время до мене обратився батюшка, що якщо ти прихильник наш, що... Ага. Поможи відродити іменно українську церкву, яка спокон віков була на цьому місії в Лохвиці церква. Дуже красиво було. Було питання, стояло так. Російській церкві виділено 5 місць у Лохвиці. Ну, це і, в центрі написали, да, тільки написали на це місце, вони одразу ж написали на це місце. Це. І стало питання. Сразу довго не виносили це питання, взагалі не виносили. А потім, коли вже ми, ну, громадськість почала тиснути, винесли це питання. Прийшлось вмішатися спілки, прийшлось вмішатися з Кременчугу, хлопці приїжджали. Ви робите добру справу, скажу. І в кінцевому ітогі вже документація виготовлена, я думаю, що пройде декілька років і буде стояти храм. Почекайте, а стосовно того, що це зараз відбувається, що це відбувається? Бо... Начали роботи геодезії. Ага, ага. А всі роботи по нашим канонам повинні бути благословені, освячені. Освячені. Да? Угу. Сьогодні проходить освята міста, де почались роботи. Я воєнна людина, я не люблю балакати, я не замполітиком. Я прямо раз. Тільки через віру ми побудуємо незалежну нашу Україну і добробут наших дітей.
діти, наше майбутнє і освіта. На жаль, освіта повинна починатися з християнської моралі, школа повинна починатися перше це з моралі, а потім дистанційне навчання і все інше. Але мораль у нас хромає. Побудуємо храм, менше будемо будувати церков. На сьогодні хто вірив, що ми що відведуть нам цю земельну ділянку під наш український храм? Ніхто не вірив. Відстояли? Відстояли, пам'ятаю, ви всі були, як відстоювали. Хто вірив, що воно буде тут? Це крок зроблений, перший до проєктування. Ескіз проєкту є, батюшка вам показував, отець показував, є. Але без нього, без геологічного випробування, вишукування, ми не могли б його зробити проєкт. Тому що все починається з фундамента. Храм починається з фундамента, віра. Наша віра, наше життя з віри у Бога, а храм з фундамента і робиться геологічне вишукування. Ну, нібито так сказав пан Сергій, що все добре, сваї заб'ються, 8 метрів іде глина, далі пісок, щоб на пісок стали наші сваї, щоб ми цей храм побудували на віки, не на 100-200 років, щоб не приходили руйнатори, так звані, які прийшли, поруйнували цей храм. А ми повинні, наша віра сьогодні, наша задача відбудувати цей храм і будувати далі Україну. На жаль, іде в Україні, бачите, як іде вибори за виборами, але знайте, що ми учимося. Ми пройдемо і зелену владу, пройшли червону владу, пройдемо зелену і побудуємо нашу багряну українську владу, яка буде опікуватися життям кожного. І ідея повинна бути християнська мораль на першому плані, християнська віра на першому плані, українська християнська віра, православна церква України. І на основі цього, на основі моралі, спочатку було слово, будемо вірити, будемо жити добре. Заїхали ми в Лофицю, і в Лофиці цікаві речі відбуваються. Ну зараз на місці, да що ж таке тут березки, не будемо ламати березки. Та йомоє, русські є. Завжди вони заважають мені. Ці русські березки. Тут була танцплощадка, і на цій танцплощадці біля кам'яних рядів буде побудована Православна Церква України. У нас канал Баба Яга проти. Який канал? Канал Баба Яга проти. Ага. Це YouTube-канал просто. Зрозуміло. Ну, діло в тому, що люди дивляться, якщо їм цікаво, я не знаю. Ну, мені, от, наприклад, те, що цікаво, я знімаю, викладаю. Ну, якщо можна, просто я підійшов, мені сказав Юрій Миколаївич, що дуже... Юрій Миколаївич Пріма, ви пам'ятаєте його, йомайо. Скажіть, хто ви? І оце ми під'їхали, і що тут відбувається? От коротко, якщо можна. Моє прізвище Зінченко Володимир, я корінний житель Лохвичини. Ну, на жаль, уже 58 років, хочеться, щоб бути трішки молодший, щоб більше зробити, більше встигнути, щоб встигнути побудувати храм. Я раз вишутлив, то я в такій темі веду, який був зруйнований комуністичною владою, який був побудований храм тут останнім гетманом України паном Калнишевським, який прожив 102 роки на Соловках, помер, Катерина відправила, і тоді вже українців прибирали, підчищали. Ми хочемо, щоб відродився храм український. Подождіть, ви кажете, що Петро Калнишевський збудував оцей храм? Так, за його кошти. А, за 100% його кошти сюди вкладені. Зрозуміли, коли почали будувати? Це Петро Калнишевський, який дійсно, так. Той, який там пішов. Гетьман останній України, якого Катерина відправила на Соловки за його віру, за те, що він не зрікся України. І ми зараз відбудовуємо, хочемо відбудувати з вірою цей храм. І сьогодні відведена ділянка під храм. Сьогодні проводяться вишукувальні роботи, щоб проводити далі проєктування, бо храм буде стояти на фундаменті. Віра стоїть, наша ідеологія на вірі християнській стоїть, і храм буде стояти на фундаменті. Перед проєктуванням, хлопчики наші, пан Лапунов, зробили вишукування, провірили, які тут ґрунти, і далі будуть від цього відштовхуватися проєктанти і будувати храм. Ескіз є, ескіз, і в інтернеті виставлений, високий, гарний, щоб українці бачили, що ми відроджуємося, і нам треба будувати свою Україну. Да. І ми відродимося, я вірю, що все буде добре, і що... Ну, ви знаєте, от цікаво те, що от балакав за цим Всеволодом, господі, запутуюсь уже. Нічого. За цим Всеволодом балакав, він сказав, що не вистачало єдиних коштів. Я кажу, може лінь там заважала, бо там уже ж народ є такий цікавий, що пише, та вони нічого не робили. Просто що, от такий тривалий час
тривалий час. Більше року робилася документація на землю від моменту прийняття рішення про відведення ділянки. Дуже багато узгоджень, щоб знали, тут був храм, а навкруги був цвинтар, кладовище. Ой-ой-ой-ой. Оце все будовано на людських кісках. Тут поховані кращі громадяни Лохвичини, кращі жителі були Лохвичини. Ви розумієте, яка тут історія, яка, на жаль, була перервана, перекреслена. Дивлюся от радянський фільм, не радянський, фільм про радянську владу, він називається «І будуть люди, українці», оце останні роки. Ой, мені рекомендувало, але, на жаль, не встигаю. Це, мабуть, через лінь матушку не встигаю подивитися, сісти. Там, мабуть, 12 серій. І будуть люди. І будуть люди. Да, люди добрі. Вникніть, послухайте, і будуть люди. І я сяду, подивлю цей фільм. Дуже життєвий, правдивий фільм за нашу історію українську. Ви приїдьте до мене там, де я зараз живу, село Пестичевське, хутір Барвінський колись був, де я фермерую і там працюю. Я вам розкажу на тому хуторі коротеньку історію, де там був хазяїн з мельницею невеличкою, якого відправили на Соловки, і його дочка, бабуся Галя, ну для мене бабуся Галя, Мартус, говорила, що я не знаю навіть, де похований мій батько. Оце так соромно, що... Да, так соромно, там ребля. А далі, далі є хащі такі, ми там розчистили все, а в ті хащі, коли ми заїжджали, чистити бензопилкою, бульдозер, все ламається. І ця бабуся Галя каже мені: Володя, не лізь туди, каже, там голодовку мама з'їла двох своїх дітей. Ви розумієте? Так що у вас канал, можливо, такий дещо, але і життя, от прийдіть, я вам покажу оту маленьку історію України. Чому я проти Радянського Союзу? Коли ми дізнаємося правду за Радянський Союз, давайте його забудемо, але історія нікуди не дінеться. Він є, він був, Радянський Союз. І оте, що тут плюс... на кістках, це... Да, і це, що на кістках. Ну, надіюся, що це відновиться. Зараз нас хлопці задушать. Думаю, що все буде добре. Добре. Треба просити, ой, все він нам допоможе. Дуже вам дякую. Дякую. Так мені щось сумно стало після цієї події, яка відбулася у Лохвиці. Ну, це власні емоції. Можливо, тому сумно, що більшість лохвичан абсолютно ні сном, ні духом не відають, що в центрі Лохвиці зусиллями багатьох людей, небайдужих людей, намагаються люди побудувати храм Православної Церкви України. І для цього вони роблять багато чого. І витрачають власні кошти, витрачають власний час. І оце я зараз стою на цьому місці і розумію, що це місце справді, воно вимагає того, щоб на цьому підвищенні був збудований храм Православної Церкви України. Саме Української Православної Церкви України. Зараз перед день виборів, от хотілося просто, можливо, додати до 10 питань 11. А що ти, кандидат в депутати, кандидат на посаду міського голови Лохвиці, що ти зробив для того, щоб Православна Церква України була побудована в Лохвиці? Можливо, не треба. Все одно ж не скаже, правда? Це ті хлопці деренчать, які мені пообіцяли, що зараз розповіли, що ми тут робимо, а потім почали нєкать і тікати. Це вони втекли, тепер деренчать. Ну молодці, звісно. Спасибо, хлопці, дякую. Всі стукають, все, пішли отсюди.